Попри нашестя ворон, які вже встигли стати візиткою старого парку, в теплі дні тут завжди людно. Свою назву він виправдовує сповна, адже є найстарішим з парків Тернополя. Весняний благоустрій території та підрізання дерев комунальники проводять тут щороку. Цьогоріч взяли за оновлення парку глобальніше. Підпірна стіна зі сторони вулиці Петрушевича відгороджувала парк десятки років. Нині потребує ремонту. Старий паркан комунальники вже зняли, новий замовили. 300 метрів огорожі планують замінити до липня, якщо дозволить погода. Візьмуться цьогоріч і за військове кладовище, розташоване на території парку. Написи на старих плитах були металічними і до того ж наклеєними. До них приглянулись злодії. На нових плитах, а таких 12, букви вирішили вигравювати. Ремонту потребує і вічний вогонь. Він в аварійному стані. От, і треба було б зробити, значить, водовідведення, перш за все, і верх заложити бруківкою типу старе місто, тому що мармур, який був весь потріскав, кажу, суви получилися. Так що це повністю треба зробити спочатку таку монолітну стяжку, після цього, кажу, поставити плитку старе місто. Роботи багато та грошей на все мало. Комунальники і раді б зробити все якнайшвидше. Та чи буде за що, не знають. Тільки на паркан треба майже сотню тисяч гривень. Треба нам хоча б, от, щоб зробити загорожу, приблизно кажу, і відновлені роботи по вічному вогню, десь продати коло 600 тисяч. А маєте? Не маємо. Маємо дуже малих кількостях, але цього недостатньо буде. На підпорну стінку це не вистачить, кажу, а на вічний вогонь не вистачить.